тисячі і нових підходів, і нових змістів, і нових відповідей, і нових людей. Це був Майдан тільки електоральний. Це означає, що втомилися від війни. Що людям хочеться жити в світі, в якому більше фану, більше розваг, більше гарної форми, а менше серйозних тем, на які складно знайти відповідь. Гріх на душу не беру.